12:45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Добрий день. Три ворожі атаки зафіксували з початку доби на фронті. Із заборонених мінськими угодами мінометів ворог гатив поблизу Невельського і Травневого, а неподалік Красногорівки застосував протитанковий гранатомет. На щастя, втрат серед українських захисників немає. Натомість вчора був поранений один наш військовий. На даний час він перебуває у військовому могилівному госпіталі під наглядом медиків. Стан здоров'я військовослужбовця задовільний. В Україні поки не зафіксовано випадків зараження коронавірусом. У двох людей в Івано-Франківській та Кіровоградській областях, які прибули з Італії, була підозра, однак попередні результати аналізів не підтвердили вірус. Загалом у світі понад 85 тисяч інфікованих, 2924 людини померли, 39,5 тисяч одужали. В Європі більше тисячі заражених, найбільше в Італії – 888, 21 людина померла. У Венеції на карантин відправили голівудського актора Тома Круза та його групу. Американець прибув до міста зніматися у черговій серії «Місії нездійсненної». Всю знімальну групу помістили в найкращий готель Венеції. Ніхто з них не інфікований. У Всесвітній організації охорони здоров'я наголошують, ризик глобального поширення коронавірусу поки залишається дуже великим. Я закликаю до глобальної солідарності усі країни. Особливо сьогодні необхідно добре розуміти відповідальність за свої дії. Нові випадки зараження фіксують майже на всіх континентах. Однак це не час для паніки, це час бути повністю готовими. Рада безпеки ООН напередодні провела термінове засідання щодо загострення збройного протистояння у Сирії. Представниця США закликала Росію негайно посадити усі свої військові літаки та разом із сирійськими урядовими силами відійти за лінію розведення. Москва ж наполягає, вони лише переслідують терористів. Нагадаю, напередодні російська авіація та сирійські урядові війська атакували в провінції Ідліб турецьких військових. Загинуло 36 солдатів. Туреччина закликала НАТО про допомогу, однак Альянс фактично вирішив не втручатися, тому Анкара ухвалила рішення більше не стримувати потік біженців у Євросоюз. Перші групи мігрантів вже штурмують кордони з Грецією. Тамтешні прикордонники намагаються їх стримати сльозогінним газом. За словами турецького президента Ердогана, лише за сьогоднішній ранок кордон із ЄС перетнуло близько 18 тисяч біженців. Президент Володимир Зеленський скликає позачергове засідання парламенту. Відбудеться воно в середу, 4 березня, о 16 годині. Зазвичай у цей час депутати працюють у комітетах. На позаплановому засіданні президент просить заслухати звіт щодо діяльності правоохоронних органів та розглянути кілька законопроєктів. Також у порядку денному питання щодо роботи Кабінету міністрів. Україна та МВФ досягли істотного прогресу на перемовинах. Про це заявив постійний представник організації в Україні Йоста Люнгман. Фахівці МВФ працювали в столиці тиждень. Нагадаю, Україна хоче увійти у трирічну програму, за якою ми маємо отримати 5,5 мільярдів доларів. Та для цього необхідно виконати кілька вимог. У МВФ задоволені ходом обговорення законодавчих ініціатив, які допоможуть забезпечити стабільність економіки. Дискусії триватимуть найближчими днями. Держава у смартфоні. Що про діджиталізацію думають українці, ми розпитали. Ми живемо в 21 столітті, і багато яких процесів на сьогоднішній момент вже автоматизовано в суспільному русі. Це, можливо, допоможе побіжити якісь бюрократичні моменти. Цифровий варіант – це є услугами, це удобно, час менше ти втрачаєш, і довго не стоїш в черзі. Боятися цього не стоїть. Це, в будь-якому випадку, ментальний перехід, який викликає якесь недовір'я. Це робиться, як завжди, у нас з певним інтересом. От, бо я зайшов, наприклад, в Дію, моїх двох документів не знайшло. Відповідь не знайшли, підійдіть в такі-то центри, щоб вам внесли ці документи. Таким чином заманюють. Уже мотив трохи пропадає. Те, що держава сьогодні відстає в багатьох моментах по оцифруванні, автоматизації певних процесів, це недолік. Тому що автоматизація, вона прибирає той головний якір держави, як корупція. Це завуалировано під такий контекст, коли чоловік вынужден просто буде взагалі в ближайшому майбутньому в кожній услузі використовувати
скажем так, електронні дані. Питання безпеки цих даних, тому що якщо хтось отримає до них доступ, люди, які ведуть там чесний бізнес, це може використовуватись як засіб маніпуляції. Ця річ може бути навіть організована на рівні правоохоронних органів, я не знаю. Ніякі попитки її ніяк скрити не допоможуть уже. Слишком далеко зайшов прогрес. Чим більше вона закритіша, тим більше ймовірність, що хтось її буде використовувати, як раніше всі там податкові коди на Петрівці на дисках продавались. Страхи виникають тільки в тих, кому є щось реально приховувати. Там, де є бажання приховати, це порушення закону. Ми звикли бути доволі закриті, не довіряти нікому, таке в нас минуле. Але, в принципі, відкритість – це наші ліки. На це треба час, на це треба усвідомлення громади, для цього треба провести грамотну інформаційну політику. Ну, наверное, це залежить від готовності населення України. Тобто, я не говорю о молодом населенні України, я говорю о старшим, які тяжело общаються з девайсами. Я не знаю, о чому річ, як це, як. Ця інформація повинна бути розпространена настільки, щоб вона була ясна, понятна кожному громадянину. Ми сьогодні не готові, як держава, ми не готові, во-первых, ні технічно, ні фінансово. И вот это вот будет такой хаос. Это процесс инъекции, он продолжается какое-то время. Вероятно, какая-то часть населения так и не станет участниками этого процесса. А если будет все состоит из роботов, то люди будут, большая часть людей будет заболеть всякими ожирениями, и большая часть людей будет заболеть всяким диабетом, потому что они, по сути, двигаться не будут. Сьогодні у світі відзначають День орфанних захворювань. Це рідкісні, як правило, генетичні недуги, які не виліковуються. Такі хвороби мають близько 5% українців. Втім, дані ці неофіційні, бо в нашій державі й досі немає реєстру орфанних пацієнтів. Щоб нагадати про себе владі і суспільству, хворі з родичами та волонтерами влаштували флешмоб у київському метро. Про зламані гени, але незламний дух у сюжеті Тетяни Наконечної. Майдан Незалежності – центральна станція столичної підземки. Пасажири заклопотано поспішають у справах, оминаючи людей у кольорових костюмах. Підтримайте, будь ласка, орфанних пацієнтів своєю небайдужістю. До Міжнародного дня орфанних, тобто рідкісних захворювань, активісти спустилися у метро, щоб нагадати – такі пацієнти серед нас. Щодня в метро проїжджає приблизно 1,5 мільйона людей. За статистикою, 5% з цього 1,5 мільйона – люди, які мають рідкісні захворювання. 5% – це 75 тисяч людей. Просто у підземному переході, не ховаючись від здивованих пасажирів, Тетяна перевдягається у фіолетовий костюм. У кожної рідкісної хвороби є свій колір. І мукополісахаридоз – це хвороба, на яку хворіє моя дитина. Це заболівання рідкісне, ГОШЕ називається. Лакитний. Легенева гіпертензія. Або муковий селез. Це сьогодні Тетяна Кулеша не боїться таких довгих і страшних назв. Разом із друзями побіді жінка домоглася, щоб держава виділяла гроші на пожиттєве лікування орфанних пацієнтів. А 15 років тому діагноз сина прозвучав як вирок. В Україні тоді не було ні препаратів, ні протоколів для лікування рідкісних недуг. 15 років тому мою дитину поховали, і в мене не було іншого виходу, як починати боротьбу. Бачите, ця боротьба сьогодні в метро. А ось та сама дитина, на якій лікарі поставили хрест. Дмитрові 23. Він має роботу і дружину. Я з нею сів, поговорив, і після того, як вона мене повністю во всьому підтримала, я зрозумів, що це моє. Він абсолютно такий же повноцінний чоловік, як і всі вокруг. Він намного веселіше і життєрадісніше, ніж я. Олесині батьки спершу були проти весілля, боялися, але після довгих роз'яснень благословили. Дмитро і Олеся разом із волонтерами заходять у потяг метро. Пасажири здебільшого воліють не помічати ні тих, ні інших. Скажіть, будь ласка, ви ще чули про орфанні рідкісні захворювання? Ні. Нічого? Ось дивіться, тут люди акцію проводять, вони розповідають, що це. От вам не цікаво. Не цікаво? А чому? Наступна станція Олімпійська. На платформі і при виході з підземки до акції вже більше уваги. Я знайома з такою сім'єю, де хлопець хворіє на таке захворювання. Я сприймаю це як своє теж, тому що ці люди мені небайдужі. Реакцією перехожих Тетяна не переймається. Мовляв, для того вона тут і стоїть, щоб байдужих чи наляканих ставало щораз менше.
ніхто не застрахований від того, що в родині народилася дитина з генетичною хворобою. Орфанні хвороби – це є вроджені генетичні. Вони не передаються повітряно-крапельним шляхом. Дмитро щотижня і пожиттєво мусить проходити курс лікування. Хлопцеві вводять фермент, який розщіплює токсини, бо організм самостійно такого не виробляє. Одна крапельниця коштує 500 000 гривень. Хворобу це не здолає, але приборкає. При ліченні всі абсолютно повноцінно можуть жити. Тому найголовніше – це не боятися. Тетяна Наконечна, Данила Тузов. Факти. ICTV. Їх у світі всього 4 мільйони людей, які народилися 29 лютого. Раз на 4 роки випадає ця дата, і з нею, як і з високосним роком, пов'язано чимало міфів. Кажуть, не можна одружуватися і починати нових справ. Чи правда це, і що нам віщує 2020 високосний рік? Дивіться далі. Шанс народитися 29 лютого – 1 на 1500. Тож таких жителів планети всього 4 мільйони. І Наталія – одна з них. Коли ця дата не випадає, святкує на день раніше. А ще іноді потерпає від привітань посеред ночі. Є такі дуже в мене друзі-винахідники, які хочуть вирахувати саме ту половинку, і деколи дзвонять і в 2 годині ночі, і в 3. Зате, коли 29 лютого таки випадає, отримує подарунки навіть у магазинах та кафе. Килим на підлогу виграла, чобітки виграла, і тортиками завжди вгощали, і цукерки привозили, навіть доставка додому. А ще вдячна мамі, що та зберегла в документах її справжню дату. Моя мама зберегла з пологового будинку таку карточку, де в мене точно дівоче прізвище Онмиханів, дівочка, вес 4500, длина 54, і моя дата народження 29.02.76, і година 13.10. В Україні поширений міф, якщо ваша дитина народилася 29 лютого, то нібито можна її записати на 28 лютого або на 1 березня, щоб частіше святкувати день народження, не раз за 4 роки. Але в Радці фактам повідомили, за законом такої можливості немає, і в свідоцтво про народження обов'язково записують 29 лютого. Не бавитися з датою радить батькам кармолог та нумеролог Любов Рожденська. Інакше змінюється життєвий шлях людини. Загалом, каже, цей рік буде для України позитивним, а для всього світу стане перезапуском фінансової ситуації. Ми будемо наблюдати о тому, що будуть якісь фінансові обвали або повищення. Да? Це для всього світу, неважно для кого конкретно, тобто для України, там, не знаю, для Білорусі. А ще, якщо підсумувати всі цифри 29 лютого 2020 року, вийде вісімка. І вона дуже важлива. Цифра 8 – це цифра безконечності, вона буде вам повертатися. Якщо ви хочете, щоб у вас пішла прибіль, запишіть цю прибіль. Если вы хотите, там, не знаю, чтобы у вас было здоровье, пожелайте в этот день максимальное количество людям здоровья, и оно вам по цифре 8 просто вернется. Додатковий день у році все ж збиває біоритм, як і перехід на літній чи зимовий час, каже астролог Людмила. Тож протягом року часу нам катастрофічно бракуватиме. Астрологічні знаки підказують, що слід використати цей рік для завершення раніше початих справ. Починань краще великих каких-то не робити, лучше делать какие-то доусовершенствования, если есть большие опасения, именно внутренние. Если человек, допустим, никогда в жизни еще не начинал бизнес, а в этом году решил начинать, наверное, все-таки не стоит. Але боятися нічого не варто. Не одружуватися, не починати бізнес чи іншу справу варто лише тоді, якщо страх переборює бажання. Оксана Михайлова, Ігор Шатайло та Максиміліан Ільченко. Факти ICTV. І наразі це усі факти. Підсумки дня о 18:45 із Оксаною Гуцайт. Не пропустіть. На все добре, гарного дня.